У Пінчук-арт-центрі прем'єра. У ці хвилини там триває вернісаж номінантів цьогорічної премії Пінчук-арт-центру, яка вже втретє відзначає молодих художників до 35 років. Двадцятку кращих відібрали з понад тисячі заявок з усієї України. Як кажуть фахівці, рівень робіт цього разу демонструє появу нової мистецької української генерації. З новітніми митцями та глядачами виставки у ці хвилини у Пінчук-арт-центрі спілкується наш кореспондент Марина Петрова. Марино, добрий вечір. Діліться вашими мистецькими враженнями. Інна, доброго вечора. Якби ви бачили, скільки тут зараз людей, у мене таке враження, що увесь Київ прийшов зараз у Пінчук-арт-центр. Такий величезний інтерес до виставки номінантів цьогорічної премії. І вже перші відвідувачі починають голосувати за ті роботи, які їм сподобалися, і поділилися деякі з нами своїми першими враженнями. Я люблю, коли людина не просто, знаєте, так, такі в неї завихрення, так, а коли вона думає. Я бачу, що цей хлопець думає, і це цікаво. Момент такий, коли українське мистецтво, молоде, вписується в якусь таку глобальну сітку світового мистецтва. І напевно, відбір проводиться міжнародною такою досить шановною комісією. Я люблю провокацію, люблю якісь контрапункти, от щось таке незрозуміле, ребуси, шаради по формі, по змісту. І мені здається, що я сьогодні сюди попав. Власне кажучи, зараз ми вас познайомимо з однією із 20 номінанток. Це художниця Марія Куликівська. Позаду нас ви бачите її мистецьку роботу. Вона називається «Сома». Це кілька величезних соляних стовпів, до яких от тут поруч з нами стоїть охоронець, нікого не пускає. Марія, скажіть, будь ласка, що це за робота, чому не пускають? Ну, діло в тому, що це 27 соляних стовпів. Вони дуже хрупкі і дуже тяжкі. Вони важать около 500 кілограм кожна. Тобто в середньому, ну, ви можете посчитать, сколько это. И они действительно очень хрупкие. От малейшего какого-то столкновения они могут упасть и покалечить человека. И в этом заключается суть вообще работы. Они должны в течение всей выставки разрушаться, осыпаться, деформироваться, и потом в итоге от них останутся только одни руины. Если одна упадет, упадут множество. Тобто на вашу роботу мало подивитися один раз, треба час від часу приходити і дивитися, так? Ну да, безусловно, это в какой-то степени такое, я бы сказала, медитативное наблюдение. Дело в том, что это метафоричность, такая много метафор, и это в какой-то степени метафора эфемерности нашей жизни, нашей разрушаемости нашей жизни, нашего тела, тела жизни. И сома, да, в переводе с греческого означает тело без признаков, половых признаков, то есть без половых клеток. И то есть это как тело-тело, то есть это не значит, что какой-то набор клеток, да, мясо, это структура, в которой мы находимся, это архитектура, это наш социум, это власть, в конце концов, которая тоже саморазрушаема. Дякую, Марія. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви новачок премії Пінчук-арт-центру. Чи важко вам було сюди потрапити от в номінанти? Ну, на самом деле, как бы, я не знаю, насколько тяжело или трудно. Процесс подачи очень прост и демократичен. Просто нужно заполнить анкету в интернете и все. И как бы дело случая. Но будем честны, да, то есть каждый художник здесь, который выставляется, он имеет уже за плечами большой багаж выставочных каких-то опытов, конкурсов. И в частности я, это не секрет, то есть мы не совсем зеленые и какие-то там неумехи, скажем так. Мы как бы знаем, что мы делаем. Це дуже добре те, що зробили 20 номінантів цьогорічної премії Пінчук-арт-центру. Вже від завтра кожен може подивитися і кожен проголосувати за роботу, яка сподобалася. Інно? Дякуємо, Марино. Бачу, що у вас там дуже цікаво. Отже, це була Марина Петрова з відкриття виставки номінантів премії Пінчук-арт-центру.